в Україні інший скандал. Люди не можуть вгамуватися навколо Спартака Суботи. Хтось вас, можливо, навіть досі не знає, хто такий Спартак Субота. Це скандально відомий в Ютубі на теренах телебачення психолог, якого звинуватили в шахрайстві. Він виявився ніяким не Спартаком, він виявився Суботою. Він у себе в телеграм-каналі цими вихідними виклав пояснення того, що відбувається, пояснення з приводу того розслідування, яке зробив один з його колег. Колега написав, що він ніякий не Спартак, він Олександр Субота. Так от Спартак виклав фотокопію свого свідоцтва про народження. Так от експерти, фейсбучні інтернет-аналітики подивилися нібито, от дивіться, бачите, свідоцтво про народження. Спартак Субота написав, що він Субота і він Спартак, а не Олександр. Але детально під якимись комп'ютерними збільшувальними технологіями подивилися, що ім'я Спартак могло бути підмальоване. Програміст, адміністратор української Вікіпедії Назар Токар оприлюднив свою перевірку, свою версію, заявивши, що Спартак клонував літери С та П з інших слів і таким чином перетворив своє справжнє ім'я Олександр на Спартак. Аналізуємо свідоцтво Спартака. Дуже багато людей написало з проханням перевірити його свідоцтво, яке він опублікував в своєму телеграм-каналі. І є така думка, що нібито в фотошопі змінили ім'я. Перша – це буква С. Окей, припустимо, що цих дві букви, вони не клоновані, вони просто схожі. Ну, буває таке. Як пояснити той факт, що на нижній букві є сліди червоного кольору з верхньої букви? Що на нижній букві є цих два лишніх штрихи, ідентичні верхній букві. Далі буква R. Тут питання, чому синій водяний знак, який йде зверху, просто переривається, не доходячи до букви. Хоча він повинен йти далі. Далі порожня область перед буквою S. Шумовий аналіз одразу б'є, що ця область не однорідна з всім іншим зображенням. Ось для порівняння така ж область з іншої частини документа. Таке відчуття, що тут щось замальовано. Ну і метадані. В метаданих виявлено, що фото оброблялося в фотошопі Пікассо.